На війну пішла добровільно. Знала, що мої знання, навички, вміння там обов'язково знадобляться. В перший мій вихід в зону АТО мала в підпорядкуванні 44 військовослужбовці. П'ятеро плюс-мінус мої однолітки. Решта, як мої діти. Хлопці віком до 30 років. Там, в зоні АТО, я була для них командиром, побратимом, сестрою, мамою. Саме за моє відношення до них, підтримку, розуміння, вони й дали мені позивний «мама». Бо у мене хлопчина в підрозділі. На той час йому було 22 роки. Кожний раз, коли ми зустрічалися десь в коридорі, він завжди підходив до мене і казав: «Оксано, як тільки почнуть стріляти, ти, головне, не висовуйся. Ми знаємо, що ти наш командир, ми тебе захистимо. Ти нам потрібна як командир, а не як пам'ять про 200-го». І в той час розумієш, що яка відповідальність на тебе покладена за цих дітей, які готові віддати за тебе життя. Війна – це жахливо. Це нелюдські умови. Смерть постійно дихає тобі в очі. Але сьогодні я хочу розповісти про те людське, яке було в цих нелюдських умовах. Там, на війні, був найкращий в моєму житті день народження. Так склалося, що я прокидалася одна з найперших на командному пункті. Виходжу з дверей, а навпроти на стіні висить гірлянда: «Вітаємо з днем народження». На землі відра, кастрюлі, миски, а в них тюльпани, горе, море, оберемки тюльпанів, а поряд – щастя. Так і пронесла в серці, в душі, в пам'яті я це щастя 4 з лишнім роки війни. Одного разу маленького хлопчика із села Трьохізбинка Луганської області тато, забираючи з садочка і побачивши в нього нову іграшку в руках, запитав: «А що, до вас знову Миколайчик приходив?» «Та ні, тату, це ж Миколаївна». Ми, військовослужбовці, завжди намагалися брати під опіку садочки та школи, які знаходились на лінії розмежування. Одного разу я в костюмі Миколайчика з великим мішком подарунків приїхала в такий дитячий садочок. Саме закінчувалась тиха година. Я ходила попри ліжечка і клала дітям під подушки подарунки. Діти почали просипатися. В їхніх очах можна було побачити і радість, здивування, подив, розгубленість і сльози. Сльози радості. І в такі моменти думаєш: «Господи, за що цим дітям така війна?» Зараз, коли мені телефонують друзі і вітають святами, бажають щастя, я завжди відповідаю: щастя в моєму житті вистачить на нас усіх.